Вітаю вас, друзі, ви на каналі Сала Вбіт, його незмінний ведучий я Данило. Перед тим, як розпочати слухати цей сингл, хочу наголосити особливо новим глядачам, що огляди виходять кожного дня, тому, друзі, підписуйтесь на канал. Тим паче, що у мене є така ціль, знаєте, маленька, тисячі підписників до сезону літа. Дуже сильно хотілося б, так що підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до крутої української спільноти. Також що, вподобайки ставте, друкуйте коментарчик, так покликання в описі, наполіть канал Сало Вбіт, який знаходиться в Spotify, який знаходиться саме власне кажучи, ось він, вже 39 уподобань, 140 пісень. Я певен, для себе ви знайдете нових українських виконавців, це 100%. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні Місам з синглом Сердце. Ну, послухаємо, правильно, правильно. А що ми тут зібралися? Послухати, ну послухаємо. Ей, скільки був з нею, але тільки побачу її серце. Вона хотіла бути зі мною, але показав свій тете. Відправ яке, що вона питає, за що це? Коли я її кинув, вона була у шоці. Мені не важливо, скільки вона хотіла бути зі мною. Вона потрібна мені тільки ноч. Я побачив ні стільки гною. Тепер не хочу її бачити. Але коли я побачу її, занадто довгий. Ей, скільки був з нею, але тільки побачу її серце. Вона хотіла бути зі мною, але показав свій тете. Відправ їй каже, що вона питає, за що це. Коли я її кинув, вона була у шоці. Показав свій тете. Ладно, в цілому, до речі, не настільки погано. Ну, це плах. Сказати, що мені плах набрид, якщо чесно, вже трошечки набрид. Мені плах, блядь. Я вже просто його слухати не можу. Я його слухався, блядь, за цілий рік того, як українські виконавці почали робити, і просто цей плах був всюди, і зараз він всюди. Зараз от саме нові виконавці, якісь от такі настільки маленькі, намагаються робити плах, його дуже багато, і чесно скажу, мене вже заїбав він. Тому якось так, коротше, думаю. Ну окей, насправді настільки погано, дійсно, як і сказав. Єдине, що в мене до назви така претензія, не претензія є, а типу я не розумію, чому саме Сердце. Якщо ж воно, ну, я зараз вам покажу, друзі, як воно пишеться правильно. Типу, якщо ви не знали, це знаєте, у нас тільки не тільки творчі, так не тільки розважальний канал, власне кажучи, якщо ви не знали, у нас ще й освітній канал. Тому, друзі, я показую, як серце пишеться. Я сподіваюся, ви всі запам'ятали, як це пишеться. Воно пишеться отак, не отак. Не так воно пишеться, не так. А ось так пишеться. Щоб ви просто розуміли. Так, наче пишеться і в чеській, чеською мовою так пишеться, і наче польською мовою. Ну, коротше, доволі всі слов'яни використовують, власне кажучи, оцей. Оцю назву. Тому, якби, блядь, українська, то в цьому плані, знаєте, ніяк нічим не відрізнилася. Тут теж пишеться серце, власне кажучи, ось так. Тому я, до речі, дуже здивований, що саме так вирішив написати. Ну, а що ми зробимо? Ну, так і треба, блядь. Так і треба було смісами. Я думав, може буде якийсь розвиток, якесь пояснення, чому саме так, але ні, його не було. Це просто простенький плах з дуже довгим бріджиком. Ось що може відмітити, блядь, дуже довгий бріджик, нахуй. Я не знаю, для чому. Я не розумію, чому. Давайте ще раз так щось пролетимо. Ну, на Дейрами працює місам, вже добре.
Прикольні аери, прикольні. Чесно кажучи, треба працювати дуже багато над виконанням. Типу, я слухаю, мало того, що мене не качає, я ще й плюс не вірю в те, що він розповідає. Якось, знаєте, немає харизми. Я в ній саме. Як мінімум в цьому треті конкретному. Ні, ну прикольно зробив так, що в принципі один флоу, в куплетику інший флоу, це вже непогано, це вже добре. Як мінімум, мій сам знає плюс-мінус, як треба робити трек, так? Як мінімум, є розуміння того, як повинен виглядати трек, це вже добре. От, тож теж змінив флоу, типу, в куплетику двічі, так, тобто на два партика у нас розділяється куплет, все, ну, добре, реально, це непогано, в плані структури добре. Яке я не зрозумів? Брідж, блядь, 25 секунд, їбанутись, це дуже багато, це занадто багато, ну, типу, ти відріж 20 секунд, трек буде 1.38, мінус 20 секунд бріджику, і буде набагато краще. Чесно, бріджик занадто довгий. Ну, прям пиздець довгий. Ну, на що таке робити, я не розумію. Брідж 5 секунд зроби, мінус 20 секунд для треку, і це тільки в плюс. При тому, що перший приспів другого, там майже нічим не відрізняється. Там такі маленькі дрібнички, типу, там бочки не було, там бочка була, ну, типу, але це взагалі, ну, самі розумієте, це не різниця. Ну що, переходимо до оцінювання. Переходимо до оцінювання вперше. Особисті враження. Як я вже сказав, мене плаг заїбав. Тим паче, що він виконаний від Місама доволі, знаєте, посередньо доволі понувачківський. Я приблизно так його описав. Тобто є ще рости, куди в плані виконання є ще рости прям дуже багато. Тому якби сказати, що мені сподобалось, ну типу десь на 0.4 я б з особистих вражень я б вліпив, я б не додав свій плейліст. Але слухати можна, в цьому є, ну, є якась потенціал, скажімо так, в цьому є потенціал. В плані трендовості, ну, йобаний його в дупу плаг, як я вже і сказав, блядь, тричі, до речі, за цей відеоролик, якщо ви не помітили, ну, можете, до речі, теж порахувати в коментарях, який я сказав, йобаний плаг, це, до речі, четвертий був. Ну, що, та плаг десь 0.8, чесно кажу, 0.8, ну, типу... Його доволі багато, він вже подзайобує людей і мене, тому 0.8. В плані структури дає виконання. В плані структури місцями можна похвалити, як мінімум він розуміє, як робити структуру. В нього є ось, як я й сказав, їбать, а ти щось інше кажеш, а я інше кажу. Як я й сказав вже, розуміння структури місцями є. Що не може не радувати, правильно? Правильно, теж так вважаю. А окрім структури, похвалити їй нема чого. Як я й сказав, можна було на 20 секундочок коротше трек зробити, і це було б тільки в плюс. Ну, вже можу виділити довжину треку, так в плюс теж, але, як я й сказав, можна було ще краще. Але окрім структури, чесно кажу, я від мені відмітити немає чого. Ідея максимально проста, романтичний плах, ліричний, ну, блядь, я таке чув мільйон разів від того ж Йо, від Мердіна, від Старплага, так, навіть Реунор щось схоже робив, Рілс Скріл щось схоже робив, ну, типу, я це вже чув мільйон разів, і це я перелічив, мабуть, тільки 10% з усіх плаг виконав, ну, з усіх виконавців, які робили плаг. Тому таке. Типу, воно нічим не відрізняється від всього того, що ми чули раніше. Ну і в плані виконання також треба дуже багато працювати. Тому десь вліплю, типу, 1.7, 1.6. Щось мені таке хочеться вліпити. Давайте вліплю 1.7, тому що, як мінімум, він прикольно зробив. Флоу змінив в куплетику. Приспів і куплет відрізняється теж флоом, що теж дуже добре. Єдине, що мені дуже не подобається, що перший приспів, другий приспів максимально однакові. Ну це теж, типу, доволі погано. Окей, 1.7 десь. Так, цікавенько. Є ейри. Ейри маються. Оце цікаво. Як мінімум це можна вліпити в цікавинки. Як мінімум, місцем ними хоча б займається, цими ейрами. Окрім ерів, я не можу виділити цікавинок. І бачу, я ще треком прийшовся, блядь, окрім ерів, не можу виділити цікавинок. Тому 0.6 найбуде, 0.6 плані цікавинок.
Окей, най буде. Рахуємо, друзі. 1, 1, 1, 8, 1, 8 плюс 1, 7. Це в нас 3, 5. 7, 3, 7 балів трек. Вдруге, я вже не погоджуся трошечки з системою. І так, мені, власне кажучи, треба її трошечки переробити. Це в будь-якому разі ми цим займемося, друзі, не переймайтеся. Команда буде працювати над новою системою оцінювання, це навіть не обговорюється. Але поки що найбуде ця, ну 7 балів, ладно, найбуде, якби структура, іди нахуй, система, іди нахуй, все правильно. Але найбуде так, найбуде так, і я не проти. І я не проти. Я б 6, я, особисто я б поставив би 6 або навіть 5,5, приблизно щось таке. Типу, ну максимально прохідна робота. Якщо мені саме це допоможе якось вирости далі, типу, так, то я не проти. Я тільки радий, якщо мені сам, знаєте, як от кажуть, так, це, власне кажуть, для нових виконавців, для фрешменів, дуже важливо просто робити дуже багато демок, треків, випускати, чути якусь аналітику, чути якийсь фідбек, чути якусь критику, ну, самі розумієте, так? Та й плюс просто в тебе рука напрацьовується, робити треки, так, коли ти їх багато робиш. Тому, якщо в цьому плані, то мій самий респект, так, найпрацює, будемо слухати, будемо чекати, якось так. Тому, а я, друзі, поставлю би 6 цьому треку, так, я поставлю цьому треку 6. Що в нас сьогодні, їбать, було? Мій сам серце, ви самі все чули, самі все бачили, блядь, оцінку 6 балів, і тому що, можу сказати, можу подякувати вам за те, що ви подивилися цей відос, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і надрукувати свій коментарчик. Також що, покликання в описі на подійський канал Саво Біт, куди потрапить і цей трек також. Якось так, подумав, що туди потрапляють ці треки, які ми оглядаємо. Власне кажучи, ось так, тому, друзі, побачимося завтра. Па-па-па.